11 із 14 повітряні сили відзвітували про результати роботи по російських ударних безпілотниках. Нагадаю, цієї ночі росіяни запустили 4 зенітні ракети С-300 з Білгородщини, а ще баражувальні боєприпаси, переважно по півдні України. Летіли безпілотники, зокрема, і на Одесу. Зафіксовані влучання шахеда у багатоповерхівку. Ще один уражений дрон під час падіння пробив дах двоповерхової житлової будівлі. Вибуховою хвилею пошкоджено вікна. Постраждали 4 людини. В якому вони стані? Скільки часу потрібно на ліквідацію наслідків? Про все розпитаємо у заступника начальника Одеської обласної військової адміністрації Олександра Харлова. Пане Олександре, вітаю вас. Добрий вечір, Олексію. Добрий вечір. Отже, насамперед, почнімо з оперативної ситуації протягом дня. Як він минув? Чи були обстріли? В день було декілька повітряних тривог на Одещині, але все в цілому спокійно. А от ніч для одеситів виявилася дійсно пекельною. Російські покидьки двічі атакували Одесу ударними дронами. Пауза між попередженням про повітряну тривогу стала менше 15 хвилин. Але завдячуючи силам нашої протиповітряної оборони, вдалося знешкодити 10 шахетів. Один з дронів, влучивши участково заселену багатоповерхову будову в Хаджибейському районі міста Одеси, спричинив жахливу пожежу. Пошкоджено кілька квартир. Одна людина, на жаль, отримала поранення, а саме опіки. У важкому стані доставлено до лікарні, лікарями надано всю необхідну медичну допомогу. Потерпілого виведено із стану шоку, але стан, на жаль, залишається стабільно важким наразі. Ще один дрон пробив дах двоповерхової житлової будівлі в Приморському районі міста Одеси. У цьому житловому кварталі впав ще один безпілотний літальний апарат, поруч із пошкодженим під час попередньої атаки багатоквартирним будинком. Вибухова хвиля завдала багато пошкоджень скрині навколишніх будинків. Вщент вигорів один автомобіль, який був припаркований у дворі, і ще декілька автомобілів побито. Постраждало, на жаль, 4 людини. Їм надано необхідну медичну допомогу на місці. Вони продовжують лікуватися амбулаторно. Ще один ударний безпілотник впав біля багатоповерхівки у Приморському районі без детонації. Постраждалих, на щастя, немає. Фахівцями вилучено вказані уламки за допомогою вибухотехніки. Також росіяни поцілили у складське приміщення меблевого комбінату в промисловому районі Одеси. Спалахнула потужна пожежа. Чоловік, який поруч проїжджав на велосипеді, отримав поранення уламками різних предметів. Його стан здоров'я стабільний, він отримав необхідну медичну допомогу та також перебуває на амбулаторному лікуванні. Хотів би звернутися до мешканців Одещини, ще раз наголосити на необхідності не нехтувати повітряною тривогою та спускатися в укриття у разі небезпеки. Дякую. Абсолютно точно пристаю теж на вашу заяву. А скажіть, будь ласка, куди звертатися постраждалим, яку допомогу їм можуть надати? І з огляду на масштабні руйнування, чи є вже оцінка, скільки часу знадобиться на відновлення? Олексію, на місцях працюють оперативні штаби, гуманітарні штаби, необхідні комунальні служби, організоване харчування та проживання для мешканців постраждалих будинків. Взагалі в Одесі, в Хаджибейському районі пошкоджено, зафіксовано в 2 будинках, це 29 вікон в 21 квартирі. В Приморському районі це 156 квартир і 210 вікон. В 13 житлових будинках. В одному з будинків зруйновано десь приблизно майже половина покрівлі всієї. А в Одесі, ми знаємо про це, перша родина вже отримала компенсацію за знищене житло за державною програмою «Євідновлення». А скільки людей взагалі подали заявки? В Одесі 235 заявникам вже сплатили майже 9,7 біля 10 мільйонів гривень. В рамках програми «Євідновлення» жителі Одещини отримали вже понад 30 мільйонів гривень компенсації за пошкоджене майно внаслідок російської агресії проти України. І загалом до реєстру пошкодженого та знищеного майна наразі внесено 2,5 тисячі житлових об'єктів регіону. Пане Олександре, ще одне запитання, якщо дозволите. Напередодні, під час засідання робочої групи «Прозорість та підзвітність», правоохоронці затримали одного з голів громад Одещини. А що це було? Можете прокоментувати?
Олексію, ну, на жаль, я не можу коментувати дії правоохоронних органів. Вони відповідно до вимог чинного законодавства є процесуально незалежними. Тому, до речі, що це питання задати саме їм. Ми можемо лише констатувати ті факти, які мали місце. Наразі, як нам зрозуміло і відомо, правоохоронними органами Одещини було зібрано достатньо доказів для підозри одного із голів територіальних громад у вчиненні корупційного злочину, а саме незаконною оборудкою із землею. І як вже зазначив губернатор Одеської області, що в той час, коли наші збройні сили своєю кров'ю відбивають кожен сантиметр, кожен клаптик нашої землі на лінії фронту, факти корупційної роздачі земельних ділянок на Одещині є неприпустимими. Дуже вам дякую за коментар.